Алілуя! Ісус живе! Цей сповнений радості оклик звіщає світові найважливішу християнську істину. Після муки і смерті, після страждань і невпевненості настало Воскресіння. Сьогодні ми з вірою і надією стаємо в дусі перед пустою могилою Ісуса Христа, нашого Спасителя і Відкупителя. Звідти доходить до нас добра новина про життя, надію і Воскресіння. Ще перед мукою Ісус говорив учням: «Не бійся, мале стадо, відваги, я переміг світ, а також хай не бентежиться серце ваше і не страхається». А після свого славного Воскресіння Ісус приступив до своїх учнів і промовив до них: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Отож я з вами по всі дні, аж до кінця віку». Всі ці слова повчають і веселяють в нас надію, яка так потрібна нам сьогодні, коли ми змагаємося з оточуючою нас ситуацією загрози смертоносного вірусу. Відчуваючи нашу безпорадність, ми з упованням і надією закликаємо про змилування і захист від цього лиха до Господа Пана і володаря всякого життя. Наші очі і серця ми скеровуємо вгору, звідки сподіваємося ратунку, адже наша допомога від Господа, який створив небо і землю. Ми довіряємо всемолистовому Богові всіх хворих, просячи про повернення їм здоров'я. Довіряємо увесь медичний персонал та всіх тих, які намагаються опанувати ситуацію та служать нам в цьому часі. Улюблені в Христі брати і сестри, нехай правда про Воскресіння Христове проникає в глибину наших сердець, в глибину кожного людського серця. Нехай надія осяває наші обличчя пасхальною радістю та робить нас здатними відважно свідчити про неї всім тим, яких Господь ставить на нашій життєвій дорозі. Великоднє літургійне благословення нехай зміцнить нас у переживанні цих свят Христового Воскресіння. Нехай Бог, який після звершення днів Господніх страстей дає нам радісно переживати пасхальні свята, допоможе нам з радістю в серцях дочекатися свят, котрий наповнять душі наші вічною радістю. Христос воскрес! Воістину воскрес! Бажаю всім благословенних і радісних великодніх свят!